Анастасія за кермом автівки півроку. Щодня їздить містом по роботі та в особистих справах. Тому кожного місяця купує абонемент на паркомісце за 700 гривень. Однак якість послуги не відповідає ціні, говорить дівчина. Є парковки, на які приходиться заїжджати на високий бордюр, або ж посеред парковочного місця якась яма, в яку потрібно по міліметру поміститися. Але це парковочне місце також оплачувалося 15 гривень, як і то, яке було хороше. Тому я вважаю, що це неоправдано. По крайній мірі, не всі парковки повинні стоїти 15 гривень в час. Дніпряни розділились на два табори. Одні кажуть, місця для парковок мають бути безкоштовні. Інші, навпаки, запевняють, платні парковки поповнюють бюджет. Та й ціна їх влаштовує. 15 гривень в час – ну, це нормально. Но їх просто не вистачає. Буває таке, що центр ти нігде не поставиш. Я теж встав, зараз нарушив. Місце інваліда. Нігде тут стати. Нормально все. Довольні. Ціна, в принципі, приємлива. Єдине, що город превратився в одну сплошну парковку. А так нічого особливого, все хорошо. Не устраивает абсолютно. Дорого. І деньги йдуть не в бюджет. Вообще оборзели в тому смысле, що беруть за это деньги. Ще й такі. Це слишком дорого. В Харкові, наприклад, 10-5 гривень. Місцеві активісти вирішили оскаржити рішення міськради про встановлення тарифу на паркування від 2011 року, а також усі внесені в нього зміни. Активісти стверджують, воно було незаконним, тому звернулись до суду і минулого тижня виграли справу. Суд скасував рішення міськради, а це означає, говорять юристи, парковки Дніпра знов стали безкоштовними. Однак на сесії міськради 2 вересня депутати знов встановили плату за парковки. В сесії міського совету було прийнято очередне рішення оплати парковки з порушенням нескольких законів. Починаю від того, що рішення згідно закону повинно публікуватися за 20 робочих днів. Дане рішення провисіло 3 робочих дня. И фактически никто с ним не был знаком детально, не было публичного обсуждения и так далее. Второй аспект, что все решения касательно тарифов, они должны проходить через регуляторную процедуру. То есть, когда идет обоснование каждой цифры, когда идет анализ, на кого влияет это решение. Однак, попри рішення міськради, говорять адвокати, шанс на те, що парковки залишаться безкоштовними, все ще є. Якщо громадський контроль або хто-либо із нас подаст исковое заявление о признании и этого решения незаконного и вместе с иском или перед этим иском подаст заявление о приостановлении действия вот этого решения. У суда будет возможность приостановить действие этого решения до окончания нового суда. Депутати встановили паркувальний тариф у розмірі 10 гривень за годину. Міськраді кажуть, ціну зменшили на 5 гривень на вимогу дніпрян. Є величезний суспільний запит на зниження ціни на паркування і вирішили знизити ціну на паркування до 10 гривень. Технічно виконком це не міг зробити, тому що виконком він базується на тих документах, які подаються. Тобто є чіткий розрахунок, передбачений українським законодавством, і на підставі цього розрахунку приймається ціна паркування. Однак сесія не позбавлена права скасовувати рішення виконкому і, наприклад, знижати цю ціну. Тому пішли через такий механізм і знизили ціну на паркування до 10 гривень. Зараз активісти планують знов оскаржувати рішення міськради в суді. Олександра Філь, Марія Требушенко, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».